Всім привіт! Дякуючи ЗСУ, можемо працювати. Дивіться, яка краса виходить. Це у нас знак вартових світанку зі Скайріму. Це просто впадина, яку я залатунував латунною щіточкою ось на дрельці. З іншої сторони воно трошки випукле таке. Товщина листа десь міліметр-1,5. Ну, 1,2 вважаємо, так? І ось це мені треба зробити на наплічниках. Але проблема в тому, що на одному плечі оцей клювик повинен дивитись в одну сторону, а на другому в другу сторону. Я так розумію, що це якась по типу пташка, можливо. І бажано, щоб геральдичні звірі дивилися вперед. Тобто, якщо це щит, то геральдичний звір повинен дивитись вперед, а не назад. Якщо звір дивиться назад, то це трусливий звір. Якщо вперед, то він атакує. Ось штампики поробив. В принципі, схема дуже проста. Робимо цю яму, потім розігріваємо цю частину і просто вбиваємо ось сюди. Зараз зроблю те саме і покажу, як це я робив. Ось відрізав від ресори. Звичайно, це діло все загартоване, і тому треба зробити гарне відпалювання. А якщо ми вже запускаємо горн, то зараз я ще зроблю штуки для наших військових землерийок. Ви зараз дуже здивуєтесь, що саме я буду робити. Ось така штука. Це буде сапа для того, щоб копати тунелі і різні там бліндажі в дуже твердій землі. Воно буде коротеньке, десь, по суті, як молоток десь так. Ось така довжина буде. Просто дешево і сердито. Так, беру ще заготовочки на наш штампик і все в пічку. Зараз воно гарненько відпалиться, і тоді можна буде з ним працювати. Так, відпалив я цю детальку. На плоскошліфувалці зробив гарну плоскість. Так, дивіться, різні у мене зубильця різної форми. Зараз буду просто набивати малюнок і потім трошки підкоригую бормашинкою. Трошечки набив, і тепер беремо бормашиночку і відпрацьовуємо це все. Да, зручні такі ці лещатки, бачите, поворотні, від компанії Intertool, за що їм велика подяка, звичайно ж. Ось трішки підправив. Може ще трошки я доправлю і можна буде робити вже верхній штамп. Але є одне але. Зараз мені треба зробити армет. Да, я зовсім не хочу цього робити, переривати основну роботу. Але так вийшло, що дуже треба і зробити нікому. Для цього я буду використовувати прес. Ось такий напівкруглий бойочок знизу. І такий самий, але у вигляді ямки, який знаходиться зверху. Ось, виходить, ось така половиночка. Тут приблизно півгодинки роботи зараз. Форма майже правильна, є деякі несиметричності, які треба трошки підправити. Ось цей верхній пиптик я вже руками відбив. Оп. Ну, ось така заготовочка. Це у мене шолом армет буде. Хоча, якщо чесно, що армети, що бацинети, у них верхівка, ось ця, яку я тримаю зараз в руках, тобто верхня частина шолому,
дуже схоже. В середньовіччі, звичайно, ці шоломи були цільнокованими, там була інша техніка виготовлення. Сьогодні ж такий варіант виготовлення самий практичний, тому що зверху у мене 3 мм буде, і це найвразливіша частина для ударів, а знизу буде 2 мм. Таким чином шолом і міцний, дуже міцний там, де вас частіше за все б'ють, а там, де менше проходять удари і також наносять просто менше демеджу в силу своїх особливостей, там просто 2 мм. Таким чином ми робимо шолом максимально правильний. Тобто, де можемо, зробили трохи легше, де треба, зробили трошки міцніше. Ось зварив, трошки зачистив. І дивіться, оцей піптик, він повинен бути трошки як круглішим, конусноподібним. Зараз він такий сплющений дуже. Виправити це легше всього по звареному, коли у вас купол цільний, ви вділи, підігріли і простукали. От. Саме це зараз я і зроблю. Дивіться, шолом складається з різних геометричних фігур. Наприклад, верх купола в основному у нас має таке кульоподібні форми. Такі, да? Хоча, якщо подивитися з передньої проєкції, то ось в цій частині він вже починається якби форма циліндра у нього. В цій проєкції форма шару, кулі. А зверху у нього проєкція, по суті, конуса. Причому конуса увігнутого. Тобто зі сторонами, які ось такі увігнуті. Це варто розуміти для того, щоб розкласти цю складну, по суті, фігуру на більш прості. А з простими фігурами, тобто як робити прості фігури, вже можна легше розібратися, ніж з однією великою складною. До чого це я веду? Зараз в мене лежить плоский низ. Зараз він плоский і він, по суті, має форму увігнутого циліндра. Ось тут на малюнку ми можемо це бачити, що ось ця вся форма. Найближча до неї це циліндр, ну, циліндр отакий, але з увігнутою стороною. Ось, і боковою частиною теж увігнутою. Розуміючи це, ви робите собі якісь приспособки, які допомагають вам перетворити плоску деталь у увігнутий циліндр. Зараз я покажу, як це працює. Ось після преса ми отримаємо таку детальку, яка трошки розігнута. Треба її зігнути. Ось так. Низ порихтував, приварив, зачистив. А зараз, бачите, в цих місцях є деяка угловатість. І це якраз зручно буде ось тут на гарячого так от пристукати і виправити. Так, трошки прибив форму, підкоригував, зараз на гаряче. Ось бачите, оп, оп. Так, хай охолоне. Поки воно остиває. Ось наше підборіддя. І зараз ми його зробимо. Виходить ось така кракозябра, яку зараз ми зігнемо. Оп. Оп. Ось, забральник я розігнув. Тепер він має ось такий вигляд збоку, спереду, це ззаду. Тепер треба все підігнати і робити наступне забрало. У нас трошки дощик іде. Ой, фу. Шолом.
Шолом зараз виглядає ось так. І в цей момент майбутній хазяїн шолому питає, чи можна додати тут зйомне забрало. Що це мається на увазі? Це мається на увазі система кріплення, коли в цьому місці верхнє забрало, тобто основне, може відстьобуватись і сюди ставиться інше забрало. Але у мене є зустрічна пропозиція. Суть у наступному. Так, ідея приблизно у наступному. Дивіться. Бачите, забральник, і він в цьому місці якби з'єднаний такий, по суті, принципом як петля. Але оцей шплінт може вийматися, і тоді забральник відстьобується. Бачимо на прикладі, є і друге забрало, яке теж сюди може вдягатись. Так. Але є одне але. Дивіться, цей шолом має певні вади, а саме наступні. Ось ця концепція, до речі, якраз з якою я зараз працюю, і приблизно такий шолом я повинен зробити зараз. Але нижнє забрало від'єднано від лобової частини. А ця лобова деталь у нас зроблена у вигляді окремої деталі. Якщо робити так, як зроблено у середньовіччі, то у нас виходить так, що повинна бути товщина купола, і вона додається до товщини оцієї лобової деталі. Для сьогоднішнього часу, для сьогоднішніх боїв це зайва вага і все. Тому що таких от фронтальних страшних ударів в принципі немає. А оскільки ми маємо на голові у людини вже 3 мм кальоної сталі, то більше йому не треба. Йому не треба там взагалі це потовщення. Принципіально. Зазвичай я зараз роблю таким чином, що я просто роблю лобову деталь із 3 мм і просто вирізаю частину купола, щоб не було зайвого нахльосту. Бо робити, наприклад, цю детальку із 1,5 мм теж немає сенсу, тому що ми все одно додамо дуже багато ваги, не збільшимо ніякої позитивної плюсів для людини, і це не має сенсу, як по мені. По-друге, другий нюанс. Бачите, оця щілина. Вона небезпечна. Сюди можуть залітати частини сокир або кінці мечів, і це може бути дуже травматично. Тому ці шоломи треба якось укомплектовувати додатковими прутами, які треба приварювати на сам купол. Коли це зроблено на такому шоломі, в ітогі наші прути дуже близько до обличчя знаходяться. Тобто отут от у нас такі якби прутики повинні бути. І до того ж вони будуть мати тільки точку кріплення ось тут зверху, а знизу точки кріплення вони мати не будуть. Це теж погано. І як по мені, більш вдалою концепцією буде ось такий шолом. Чому? Дивіться. Ми тут бачимо окреме забрало, яке має лобову деталь. І дивіться, який гарний винос уперед. Тобто оці перемички, які повинні захищати наші очі додатково, вони вже будуть на відстані, десь на плюс 1,5 см від обличчя. Це перше. По-друге, вони приваряться з середини забральника до верхньої частини і до нижньої частини. Зазвичай робиться таких 3 перемички – центральна і бокова. Так от, в цьому варіанті це реально краще. І додатково з такими забральниками зазвичай армети не то, що зазвичай, здається, я навіть ніколи не бачив, щоб з забралом, у якого є лобова деталь, на шолом додавалась іще одна лобова деталь. А як ми пам'ятаємо, лобова деталь ось ця, вона просто зайвий гемор, зайва вага і взагалі ні про що, вона не потрібна. І якраз зараз якраз той момент, коли якщо я зроблю лобову деталь, то сюди вже по-нормальному не встане ось таке забрало. Але поки я цього не зробив, я якраз можу зробити так, як я бачу. А клієнт спитав, чи можу я зробити додаткове забрало ось таке. Ось варіант забрала, який запитав майбутній власник шолому, чи можна зробити ось таке забрало. Моя рекомендація зводиться до наступного.
Краще, в принципі, мабуть, зробити ось таке забрало і все. Тому що тут гарна вентиляція, гарний обзор, тобто видимість гарна, гарний захист наших очей. В цьому шоломі немає цієї лобової деталі, яка просто додає зайвої ваги і все, і нічого не робить гарного для шолома. Тому це гарний варіант, як по мені. Ну або ж варіант забральника, як на малюнку. Так, ось так він виглядає на папері. І ось так він виглядає, коли частково зроблений. Тут так само сверляться багато отворів, робляться перемичечки. І тоді це нормальний такий варіант для того, щоб і побитися, і він стилізований під середньовіччя. Ось так він виглядає спереду. Забрати. Піднімається. А поки я чекаю відповіді, продовжуємо працювати над нашим знаком вартових світанку. Гартування буду робити на оливу, відпрацьоване масло. Це у нас ресорка, гарно відпущена. Робимо гартування, робимо відпуск. Так, те, що я зараз роблю, це неправильно. Ніколи не гартуйте сталь у пластиковій ємкості. Це я вже взяв те, що було під рукою, бо якраз стоїть відпрацьоване масло біля преси. Але так робити не треба. Ось так воно виглядає, коли загартоване. Зараз шліфану, відпущу і будемо верхню частину робити. Ось зробив відпуск на такий темно-синій колір. Тобто я майже прибрав всю закалку, все загартування. Ну, десь так мені і треба. Тим більше, що у подальшому все одно в мене буде гаряча пластина, жовтого кольору буде впечатуватися у цю деталь, тому відпуск все одно відбудеться. Так, я один раз прижав, дуже слабо. Я знав, що так буде, тому зараз я це виставлю, зварю і гріти буду тільки верхню частину і прожимати. Тоді воно виходить. Ось що вийшло, бачите? Це у нас мама, це типу папа. В принципі, нормально так воно продавилося. Зараз я зроблю так, щоб це у нас трималося разом і прожмемо листочок. Ось у нас тут зараз зроблю в цьому місці. Така нехитра зараз приблуда, бачите? Просто зігнутий прутик. Видно? І папа-мама. Одна навпроти одної. Ну що, дивимося, що виходить. Ну що, бачите, ямка у нас получилася. Так, підігріваємо трошечки наш листик. Це забагато. Треба, щоб жовте просто було. Бачите, це карщітка з латунованою проволочкою. Саме не з латунованою, а латунною. Бо іноді буває карщітка сталева, але латунована. Тоді так працювати не буде. А латунька, вона в деякій мірі намазується на поверхню. І ми отримуємо латунування. Дуже легке і дешеве. Латунну щітку шукайте у магазинах, де продаються приладдя для ювелірки. Там їх можна знайти, вона може коштувати 150-300 або навіть 500 гривень.
Ось таке. Зараз шліфану і буде у нас білий фон і жовтий малюнок. Ось, виходить, такий малюночок дуже легко і просто, якщо зробити штампік. Штампік робити, ну так, не дуже просто, але можливо. Набивати таке руками взагалі дуже складновато буде, особливо на наплічниках. Ось, перша. Бачите, і вони, пташечки ці, дивляться в різні сторони. Так, як і треба. Ось десь тут треба набити цей малюнок. І буде взагалі от наплічник просто буде по фіншую. В цьому відео ми навчилися робити штампики, робити армети. І ще я зробив якусь діч. Ой, господі. Ну, якщо цією херньою буде трохи незручно шкрябати і викопувати, що там вони планують копати, то як мінімум зішкребти обличчя одному підару і зберегти це, сука, обличчя, цією хернею можна. Коротше, хлопцям ми зашлем і потім сподіваюся на фідбек, як воно працює, оце діло. Це взагалі секретна зброя з ЗСУшного спецназу. Mortal Kombat. Козак Комбат. Ні, ну чого, в принципі, лезо заточене, загартоване. Ну, черепуху точно проб'є.